Зухвалі, ексцентричні та незвичайні, проте головне – смішні. Сім команд борються за кубок КВК, традиційно змагаються у трьох конкурсах – вітання, розминка та фрістайл. Перша на сцену виходить команда «Запорізький спосіб життя». В її складі – студенти медичного університету. Підготували скетч про жінку, яка збирається у відпустку. Здорово, що ти собою взяла 95-літровий рюкзак на один день походу? Вода! А ось команда «Банда Панда» показує на сцені скетч про найзліший у світі GPS-навігатор. Умаристи називають себе найзухвалішими та найзлішими серед команд КВК. Добрий вечір, уважаємо Чо! Маршрут установлений! Куда? В кабак! Будемо з тебе мужика діляти! Оцінювати команди приїхали учасники шоу «Ліга сміху», члени запорізької команди «Занька». Умористи розповідають, в першу чергу звертатимуть увагу на індивідуальність та неповторність жартів. Індивідуальність. Я думаю, так. Команда повинна чим-то відрізнятися, повинна чим-то виділятися, повинна бути необычною. Команди, в принципі, неплохі, у них є будущее, поэтому, надіюсь, вижу щось нове сьогодні. Завжди актуальна непредсказуємість. От, буду, собственно, оцінювати непредсказуємість. Я не знаю, но она актуальна всегда и будет, я думаю, актуальна всегда. Я хочу, чтобы меня удивляли. Вот. Если это будет еще смешно, то это будет точно высокая оценка. Гумористів цього разу приймає Заводський район. Такий захід тут проводиться вперше, кажуть у райадміністрації. Впервые в Заводском районе проходит такое мероприятие – кубок председателя Заводского района. Были раньше в Заводском районе школьные команды, но это что-то новое, что-то свежее. Сейчас, скажем так, КВН в городе Запорожье вдихається нова життя, тому що к нам приїхала і Ліга сміху. За оцінками журі, перемогла команда комбінату «Запоріжсталь». Почнемо з понеділка. Друге і третє місце посіли команди студентів ЗНУ «Нема хлопця» та «Каліфорнія». Катерина Фільмонович, Леонід Остапенко, Віталій Швець, телеканал «Зет». Об'являю вас мужем і жіною.